Ламікон дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Той самий день, коли українські збройні сили звільнили правобережжя Херсонщини. 2 роки тому синьо-жовтий прапор повернувся і до самого Херсона. Це був єдиний обласний центр, який вдалося захопити окупантам за час повномасштабного вторгнення. Херсон був в окупації 8 місяців, але показав приклад партизанської боротьби. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна пригадала, як це було. Це кадри, які довели до сліз навіть найміцніших. Цього дня, 2 роки тому, українська армія піднімає синьо-жовті прапори у звільнених населених пунктах правобережжя. Героям слава! Наймасовіші багатоденні гуляння охоплюють місто Херсон. Люди з синьо-жовтими прапорами радіють і доводять. Херсон чекав ЗСУ. Окупація Херсонщини почалася з 24 лютого 2022 року. Але в саме місто окупанти заходять 1 березня. Цей день обертається трагедією Бузкового гаю. Десятки тероборонців Херсона, майже беззбройні, всі у цивільному, безжально розстріляні окупантами. Тіла вбитих тоді довелося збирати місцевим та ховати у братських могилах. Ще молимося за хворих воїнів, спочилих новопредставлених. Але трагедія у Бузковому гаю не зупиняє мужніх херсонців. Місто в окупації, але на центральній площі тисячі сміливих в синьо-жовтих прапорах. Росія проводить імітацію референдуму, аби приєднати окуповані території. Але вже згодом окупанти роблять так званий жест доброї волі – тікають, а українська армія йде вперед. Їх зустрічають квітами та безкінечними обіймами. Окупанти підривають Антонівський міст, телевежу, стратегічні підприємства, розкрадають музеї. Але весь світ бачить, як сильно Херсон хотів цієї свободи. У Херсон поїхали поїзди, хоча після того ворог неодноразово розбивав і сам вокзал, і бив по вагонах з пасажирами. Місцеві радісно здирали плакати, які обіцяли, що Росія тут назавжди. Ці 2 роки свободи далися Херсону дуже дорого. Росія тероризує місто-герой постійними обстрілами, вбиває херсонців, руйнує їхні будинки. Але десятки тисяч людей тримаються за рідний Херсон і борються за нього. Слава Україні! Героям слава! Наталя Нагорна, Павло Садовников, ТСН 1+1, Марафон, єдині новини.